które tam po prostu zatwierdził prezydent. Tak. Щоб Кабмін роздивився над можливістю впровадити нові свята як обов'язкові в державі. Мусульманські? Так. Кумран-Байрам і Ішад-Байрам. Будується найбільша синагога в Україні на 5 тисяч вірних. І Турція платить за це. Тобто є певні механізми, які в служби так, загалом, чи піднімалися питання, що ви думаєте, ну, відомо, я говорю, ну, ось засягнути у фахівців думки. Така не ходить, ви думаєте, що вони виглядки у парламент, що вже українська не християнська держава, на рівні мусульман, на рівні християни. Це приклад, можна впровадити, є такий механізм, можна впровадити вихідний день. В Турції впровадять християнські вихідні, так? Так, ну, зрозуміло. Але це питання сьогодні торкається нас, святкувати це свято. І що ми, що ми думаємо про це, як відповідь наша повинна бути? Чи ми, може не буде нас питати, що ми погоджуємося, чи ні? Власне, я говорю, не просить. Тут запомніть нам питання. Ну, так мовимо. Кандидату нам кандидатуру, я думаю, що ми повинні написати такий ліст, що ми не задоволені, що ми не дискриміновані. Як дають інші. Невеликий Різдво, наприклад, вам вже дали, наприклад, як вихідний день. Ну, це було пленарне засідання конференції єпископату України. Ми розмовляли про підсумки року молитов про покликання до священницького та богосвяченого життя. Ті плоди, які цей рік приніс. І, звичайно, цей рік не закінчується. Далі вся церква на Україні буде молитися, завжди треба молитися про покликання. Тим більше, що цих покликань ми дуже і дуже потребуємо, добрих і святих. Крім того, зараз ми переживаємо рік святого Йосифа. І в цьому році буде організоване всеукраїнське паломництво чоловіків до санктуарію Святого Йосифа в Гнівані, у Вінницької області. Закінчення цього року відбудеться в Бердичі 8 грудня. Напевно, правильно сказати, ми є на першій лінії діалогу. Бо, напевно, кожен чи священнослужитель, чи єпископ на своєму місці також провадить певний діалог з представниками різних церков, релігійних організацій, а також представниками нашої влади. Отож, звичайно, в останньому часі так само відбувалися різноманітні узгодження, зустрічі, різні форми діалогу, в яких намагалися випрацювати якісь наші спільні такі напрямки. Ще раз підкреслюючи, що церква і держава можуть бути добрими партнерами, оскільки, як всі про це говорять, хочемо добра для людей. Звичайно, церква, перш за все. Ми могли разом молитися, а також почути один одного і поділитися своїми справами, своєю діяльністю в дієцезі. Передусім всі вєскові владики сказали, яка є ситуація сьогодні в дієцезі, цей особливий час пандемії. Ми можемо сказати, що дякуємо Богові, не є так важко, як ми думали. І стараємося також бути близько цих людей і заохочуємо священників і богопосвячених осіб, щоб старалися завжди прийти з допомогою. Ми могли почути також реферат ксьондза професора, декана теології в Католицькому університеті в Любліні Януша Лекана. Він в цьому рефераті сказав нам багато про особу святого Йоанна Павла і про особу святого Йозефа. І також сказав, яким він може бути покровителем і єпископів, духовенства,
а також покривителем для родин, для чоловіків. І будемо старатися в наших проповідях, в зустрічах, в конференціях, реколекціях приближувати цього святого. Amen.